Перший в Україні проект подолання газової залежності впроваджують у Кам'янці-Подільському. Над ним працюють місцеве комунальне підприємство «Міськтепловодоенергія» та інвестори товариству «Універсальна девелоперська група» з Києва. Останні готові вкласти в економіку міста на камені близько 400 мільйонів гривень. Ми вибрали Кам'янець-Подільськ неспроста, тому що ми знали, що тут найкраще комунальне господарство в Україні. Першою ластівкою реалізації цього проєкту стало відкриття автоматизованої котельні. Вона має два котли тепловою потужністю в сумі 1,5 мегаватта, які працюють виключно на альтернативних видах палива, зокрема на солом'яних пелетах. Якщо так буде топити опілка дровами, як сьогодні усердно, я вам гарантую, що через 5-10 років дітям нікуди буде спрятатися, лісу не буде на Україні. А солома є кожен рік. І 37 мільйонів тонн соломи зжигається під відкритим небом ежегодно. Пробний запуск котельні відбувся наприкінці жовтня. За цей час котельня гарно себе зарекомендувала. На сьогодні вона вже обігріває корпуси міської лікарні, поліклініки та медучилища, а це загалом 10 тисяч метрів квадратних. Ще дві аналогічні котельні планують відкрити впродовж місяця. У планах побудувати завод із виробництва солом'яної грануле. Благо, Хмельниччина багата на посіви зернових культур. У нас буде в июлі місяць свій завод. Буде випускати 40 тисяч тонн пелету в год. Це нам хватить повністю 80% закрити весь Кам'янець. Представники влади обіцяють всіляко підтримувати проєкт. Думаю, що ми ще не один раз на Хмельниччині попрацюємо, тому що це дійсно реальна енергетична незалежність. Сьогодні ми бачимо, як використовується не російський газ, а використовується наша рідна солома, наша рідна, скажімо, сировина, яка обігріває не гірше, а можливо навіть і краще, ніж російський газ. Ми не ставимо питання зараз економії. Зекономимо газ, і ми вже досить багато зекономили газу. Перше питання зараз – відійти від залежності російського газу. Все остальне вже будемо підраховувати, саму логістику в процесі роботи. Самі розумієте, коли йде пілотний проєкт, коли це робиться вперше, дуже важко сказати стабільну цифру, що ми можемо зекономити. Не було би щастя, так нещастя допомогло. Цього року через військову агресію до питання заміщення російського газу на альтернативні види енергії підійшли серйозно. За це літо ми прийняли ряд постанов, де дали можливість всім інвесторам, які заміщують газ, отримати таку або майже ж таку саму ціну за гігакалорію на щепі, на білетах, яка була до того на об'єктах споживання тепла з імпортного російського газу. І процес пішов. Світлана Золота, Іван Мовчан з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.